друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Насправді, то вже допекло, якщо головнокомандувач ЗСУ вимушений казати такі речі, пише Роман Донік. Але це свята правда. Більшість світових політиків слідкують за нашою війною, як за шоу. Так, мужність українців вражає людей з усього світу, але політики, майже всі політики, крім самих найближчих по відстані до РФ країн, задоволенням підпихують наше військо-політичне керівництво, щоб ми розбилися об російську армію і після того, як понесемо втрати, сіли за стіл переговорів під їхнім керівництвом. Тому усі ці провокації і почались. Захід втрачає терпіння, Захід незадоволений темпами, політикам голубам з західних країн. Треба примусити нас помилятися та робити необачні кроки, але нам потрібен не мир. Він нас не врятує, нам потрібна перемога, і Залужний зараз озвучив те, що болить кожному з нас. Що чекає на Україну? Залужний у The Washington Post. Верховний український генерал хоче снарядів, літаків і терпіння. За словами головнокомандувача ЗСУ, найгірше, до чого має готуватися Україна – це ядерний удар. У мене багато страхів і музиканти серед них. І вони не єдині. Якщо ми зараз почнемо про це говорити, у мене голова піде обертом. Наше завдання – підготуватися до найгірших і наймовірніших сценаріїв. І ми намагатимемося мінімізувати наслідки того, що може бути. За словами Залужного, музиканти вже вийшли з лінії фронту після того, як місяць тому був захоплений Бахмут, тож на полі бою не відбулося помітних змін під час заколоту. Ми не відчули їхніх, захист десь ослаб або щось таке. Найгірший сценарій, який має розглядати Україна, це загроза застосування Росією ядерної зброї. Проте Залужний зазначив, що це не зупинить українську армію від воювання окупаційної Запорізької атомної електростанції. Ми робимо свою роботу. Усі ці сигнали чомусь надходять іззовні. Бійтеся ядерного удару. То що, нам опустити руки? Питання, які турбують Залужного щодня, коли західні партнери України нададуть необхідну зброю, зокрема, більше боєприпасів і F-16. І як може очікувати, що він виконує роботу без них? Валерій Залужний сказав, що занепокоєння висловлює американському колезі Марку Міллі, якого він вважає другом. Кілька разів на тиждень вони розмовляють про український фронт, і ці розмови можуть тривати годинами. Він їх занепокоєння абсолютно поділяє, і я думаю, що він може допомогти мені позбутися цих турбот. У нас домовленість, ми на зв'язку 24/7, тому іноді я можу телефонувати і сказати, якщо я не отримую 100 тисяч снарядів за тиждень, тисяча людей не стане. Поставив себе на своє місце. Але не Міллі вирішує, отримуємо ми літаки чи ні, коментуючи втрати західної бронетехніки, зокрема німецьких леопардів, декілька з яких уже знищено на полі бою, Валерій Залужний сказав. Ми не змусили леопарди кататися на парадах і не дозволяли політикам чи знаменитостям фотографуватися з ними. Вони прийшли сюди на війну. А леопард на полі бою не леопард, а мішень. Генерал Залужний також вказав на доктрину сил НАТО, яка, за його словами, схожа на російську і вимагає переваги в повітрі перед початком наземних операцій. Глибокої дії. А Україна, переходячи до наступальних дій, має дотримуватися якої доктрини НАТО, Російської Федерації, чи це не ваша справа? У вас є своя доктрина, у вас є танки, є деякі гармати, у вас є деякі бойові машини, ви можете це зробити. Що це? У командному пункті Валерій Залужний має екран, який показує йому все, що потребуває в повітрі будь-якої миті авіацію країн НАТО на західному кордоні України, українські літаки в небі над власною державою, російські на її східних межах. Скажімо так, кілька літаків, які чергують біля наших західних кордонів, двічі перевищує кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перенести сюди, знову запитує Залужний. Ніхто не каже, що завтра ми повинні переозброїтися і отримати 120 літаків. Мені не треба 120 літаків. Я не збираюся погрожувати всьому світові. Було б достатньо дуже обмеженого числа, але вони потрібні, бо іншого шляху немає. Тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Це схоже на те, що ми зараз пішли б в наступ з луками та стрілами, і всі сказали б, ти що з глузду з'їхав. Залужний емоційно відреагував на закати про повільний контрнаступ. Це не шоу. Кожен метр визволеної землі українським захисникам дається кров'ю. Головнокомандувач заявив, що його дратує, коли він чує, що довгоочікуваний наступ України на сході та півдні країни розпочався повільніше, ніж очікувалося. Сили оборони щодня просуваються вперед, навіть якщо це лише 500 метрів. Це не шоу. Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки чи щось подібне. Кожен день, кожен метр дається кров'ю. Щоб український контрнаступ просувався швидше, сказав Залужний, потрібно більше кожного виду зброї, а також перевагу у повітрі винищувачі F-16. Без повного постачання ці плани взагалі неможливі. Але вони виконуються. Так, можливо, не так швидко, як хотілося б спостерігачам, але це їхні проблеми. До зустрічі, друзі!
друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!